Твоего двора. Мы пришли до Тебе просить милосердности, критости. Пришли, как Ты открыла нас плащом своей опеки. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, яды всякой свой природы, выбавляй нас отсюда, Анна хвалебная и благословенная, упование наше, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим расстоянной, Сыном Своим нас выручай, Сыном Своим нас создавай. Матерь Славская, приносим хвалевание и хлопоты наших близких, наших родных, тех, кого покинули дома, и кто просил нас о молитве. Доручаем опеку нашу еврейскую парафию. Просим, люби нас и дай молитву. Мы отчуваем Твою любовь, Твою опеку. Для нашей парафии это место не близкое, это место стало для нас родным. Тут мы черпаем силы, как жить. Тут мы черпаем силы, как смагаться с врагом. Тут мы черпаем силы, как духовно возрастать. Мария, люби нас. Люби нас так, как любила Давода. Мать нас у своей обецы. Мать Божия Богославская, молись за нас. Мать Божия Богославская, молись за нас. Мать Божия Богославская, молись за нас. Номер 177. І Сина, і Духа Святого. Запрошую, маті чекає. Скауты на поготове. Скаутское право. Скаут. Скаутка своей краине, своим батькам, своим керовникам и своим подначальникам. Скаут служит своему ближнему и допомагає ему у дорозі до Бога. Скаутка добро ко всім і для кожної іншої скаутки. Скаут вежливый и высокородный. Скаутка бачить у природі Божє створення, яна шанує рослини і живьолов. Скаут послухняный и кожное задание виконує до конца. Скаутка володає собою, яна усміхається і співає навіть, коли їй тяжко. Скаут ощадний і уважливо обиходиться з добром іншого. Скаутка чиста у своїх думках, словах і учинках. Молимся. Отвечное слово.
паважаны отец Віктор. Гэта скаўцкая першая пілігрымка, як вы сказалі. У гэтым годзе ў нас мы святкуем два юбілейныя даты: 60 год нашай федэрацыі і 15 год каталіцкім скаутам на Беларусі. Сюды шлі мы 5 дзён, і наша пілігрымка адметная тым, што дзеці самі гатавалі сабе есці, самі ставілі сабе намёты і самі сябе забяспечвалі. Мы шлі пад дэвізам «Эдмарием Европа, Эдмарием Беларусь». А теперь скажем все разом: «Эдмарием! Эдмарием! Эдмарием!» А теперь уходим в ритуалы, как поклониться Матери Божьей славы. Молодці. Сердечно вітаю Ліду в Буцлаві. Як да гетуль, ви тая пілігримка, яка найбільше дзьон йшла. І як да гетуль, ви найбільш активна і інтенсивна пілігримка. Але покиньте трохи сил на вечір, добра? Хай добрий Бог усім благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю, маті чекає.
Похвалений Єсус Христос. Вітаю сердечно, ну не тільки молодеченська, но зборна пілігримка, я так розумію. Як та гетуль, ви самая францишканська пілігримка, як не приходили в Буцов. И самая юбилейная, так нам подсказывали, 25-я! Дякуємо Пану Богу за 25 годі заснування Мінсько-Могилівської митрополії. І бачимо, що ваша пілігримка, молодеченська, братовка Пуцинов, іде на ровні з нашою митрополією. Слава Богу за это! Хай добрий Бог усім благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю, маті чекає. Похвалений Єсус Христос. Сердечно вітаю Мінсько-Могилівської архідієцезії пілігримку у Буцлаві. Сьогодні відзначаємо 25-годдя відродження костельних структур в Білорусі, 25-годдя заснування Мінсько-Могилівської архідієцезії і митрополії, а ви 26 раз приходите у Буцлав. Вельми добра, на год старейшие. Як та гетуль, ви одинная пілігримка, яка прийшла до нас з біскупом. Вітаємося за біскупа Олександра!
Чекаємо інших біскупів, чекаємо щоліта папського представника на наших урочистостях. Хай добрий Бог усім благословить. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю, маті чекає. Номер 9. Заспеваем этой песней и выйдем обратно. А эти
Похвалений Єсус Христос! Сердечно вітаю Мар'янську пілігримку у Буцлаві. З різних парафій, з Жодіна, з Борисова, з Мінська, Крупки, Осіповичі і інші парафії. Сердечно вітаю, хай добрий Бог усім благословить. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошую, маті чекає, коли ласка. Похвалений Єсус Христос! Перша піша пілігримка на Раджбуцлав. Вітаю сердечно! Мать Божия Буцлавская, приходим сегодня до Тебя, как прославлять Бога за суд отражения веры в нашем крае. Сегодня мы отзначаем 25-годие утворения Минско-Могилевской архидиоцезии. Коли мы дякуем Богу за 115-годие побудову Нарочанского костела, хочется ускликать словами святой памяти кардинала Казиміра Святка, який стояв в итогах обрадження віри у нашій країні і п'яту годовину смерті, якого ми відзначаємо. Усе, що було злое, нікчемне, криводушне, дьявольське, пішло преч. А костюм стоїть, узноситься, набирає емоцій, авторитету. Діти, босьяни, молодь, босьяна, дорослі.
самое пригожее привітання для нашої Мінсько-Могилівської архідієцезії. Лепшого не було, пригожайшого не було. Сердечно дякую. Хай добрий Бог усім благословить. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю, маті чекає. Похвалений Ісус Христос. Serdecznie witaję pielgrzymku z Polacka u Buclawie. Скажу вам, что вы первая pielgrzymka, яка з Витівщини прийшла у Буцлав. Сьолета. Але сподіваємося так, що інші будуть групи. Сердечно вітаю. Хай добрий Бог усім благословить. Хай усе тоє, об чим ви марили на шляху пілігримки, хай добрий Бог це все здійсняє про заступництво Маті Божої Буцлавської. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю. Маті чекає. Карі ласка.
дівчинка нам дає виключитися. Отже, ми вам заспіваємо «Ведаю, що 9 жон молилися за нас». Маємо для вас, як завжди, подарунок. Зараз, поки я не буду спіти, я вам його вручу, щоб ви не обіцяли, не відрознювалися нічим від нас. І заспіваємо вам такий маленький гімн, який ми у дорозі зробили. «Де тільки Рома». Похваленный Иисус Христос. Когда вы выходили с Барановичей, в Буславе была імша. В той день мы молились за вас. І я тоді навіть не мог собі подумати, що такий подарунок від вас отримаю. Щиро дякую. Але не тільки за цей подарунок дякую. Дякую вам так само за вашу активність в інтернеті на протягу цих 9 днів, що ви йшли. Это вельми важно. Самая промисловая пілігримка, як до гету. Покиньте трохи сил на вечер. Хай добрий Бог усім благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю, маті чекає, хай ласка.
Сердечно вітаю, так як кожен год, Мінською покутною пілігримку у Буцлаві. Хай добрий Бог усім благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю, Маті чекає, будь ласка. Молодці, дякую. Похвалений Ісус Христос. Покиньте трохи сил на вечір, яны нам спотребяться яшчэ, калі будем молиться падчас святой імши о 18 године. Теперь хай добрый Бог усім благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю, коли ласка, Маті чекає. Ян, ти не з цієї пілігримки прийшов?
Долго, недолго. Сколько, да? Право.
Похвалений Ісус Христос. Вітаю разом з вашим біскупом Олегом, пілігримом з Вітебська. А так само і з інших парафій. З Воропаєва, Мьори, так, Постави. І Роверовая пілігримка. Так само вас вітає. Где Алина? Наша? Витаю! Чудо! Все приехали. Все приехали. Покиньте трохи сил на вечір. О 18-й годині розпочинається свята імша для пілігримів. Разом будемо молитися. Не так горяче вам, як іншим пілігримам було заходити у Буцлав, правда? Трохи дощ освіжив повітря. І слава Богу за це, коль прибив. Хай добрий Бог усім благословить. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошую, маті чекає, коли ласка. На породі Буцлавської святині сердечно вітаю пілігримку з Глибокого. Самая активная мусить пілігримка, чи ні? Але покиньте трохи сил ще на вечір. О 18-й годині запрошую на святу імшу для пілігримів. Хай добрий Бог усім благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошую, маті чекає, коли ласка. Шляхом судовним в дальніх крайов.
Чувать вас, чувать. Коли ласка, запрошую ближей. Раверовая пілігримка Мінськ-Буцлав. Вітаємо сердечно у Буцлаві. Ровери, напевно, потрібно припаркувати. Коли ласка, запрошаємо. Хай добрий Бог усім благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Запрошаю, коли ласка, маті чекає. Проходим, коли ласка, не затрудниваемся, уже заходит наступная передышка. Коли ласка, самый весь час тратаемся. Не стоим на месте. Проходим. Правой стороной. На прогу Буцлавській святині сердечно вітам мотоцикловą pielgrzymkę z Polski i z Litwy do Bucławia. Niech dobrej wszystkim błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam serdecznie. Экселленция Бисп Олег мне подсказывает, что пилигримка от Маті Божої з Браслава прийшла до Маті Божої Буцлавської. Сердечно вітаю вас! Хай добрий Бог усім благословить, покиньте трохи сил на вечір, о 18 годині свята імша для пілігримів. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого запрошую, коли ласка, Маті Чак.
кожне завдання виконує до кінця. Скаутка володає собою. Яна усміхається і співає навіть, коли їй тяжко. Скаут ощадний і уважливо обиходиться з добром іншого. Скаутка чиста у своїх думках, словах і учинках. Молимся. Отвечное слово. Паважаны отец Віктор, гэта скаутская першая пілігрымка, як вы сказали. У гэтым годзе у нас мы святкуем два юбілейныя даты: 60 год нашей федерации и 15 год католическим скаутам на Беларуси. Сюда шли мы 5 дзён, и наша пілігрымка отметная тем, что дети сами готовали себе есть, сами ставили себе наметы и сами себе забеспечивали. Мы шли под девизом «Эдмарем Европа, Эдмарем Беларусь». А теперь скажем все разом: «Эдмарем! Эдмарем! Эдмарем!» А теперь уходим в сектуары, как поклониться Матери Божьей славы.
Малайцы! Сердечно вітаю у Буцлаві Салезіанську молодєву евангелізаційну пілігримку. Пакіньте троху сіл на вечір, а о 18 годині розпочинається святая імша для пілігримів, на яку сердечно запрошую. Тепер уділю вам Божого благословення. Хай добрий Бог вас благословить, а Отець, і Син, і Дух Святий. Сердечно запрошую, маті чекає, коли ласка. Будем на імши.